Україні треба не повторити помилок. Історія знає масштабні плани післявоєнної реконструкції країн, і всі вони починались із величезним запізненням – на 2-3 роки, а то і більше. І у доповіді американських аналітиків перший головний висновок. У нашому випадку часу на розкачку немає, відбудова має стартувати у перші ж дні після припинення вогню. Це принципово. Зокрема, і через величезну кількість українських біженців у Європі. Їм потрібна причина, щоб повернутися додому, правильно? І відбудова, яка розпочнеться негайно, якраз може створити ситуацію, коли вони повернуться додому. І цей людський капітал потрібен Україні. А якщо ви хочете, щоб все не затягнулося, щоб біженці почали повертатися, про це вже треба думати. Це не означає, що вам просто зараз потрібен повний план. Плани ж змінюються, правда? Але, як казав Ейзенхауер, плани – ніщо, планування – все. Цим плануванням аналітики РЕНД пропонують займатися вже зараз, до закінчення війни. Зокрема, оголосити і передати західним партнерам список пріоритетів, на що у першу чергу підуть західні донорські гроші. Перше – безпечні умови проживання, а це розмінування, видалення нерозірваних боєприпасів, розгристи завали. Після цього варто відбудувати школи, медичні служби та зруйновані житлові будинки. Люди повернулися та відновили повсякденне життя. Другий напрямок – відновлення економіки. І тут треба розпланувати, що має робити уряд, що міжнародна спільнота, а що має робити приватний сектор. І все, що допоможе прийти інвесторам чи зробить ситуацію більш комфортною для них, є ключовим. Далі у доповіді РЕНД йдеться, що Україні вже зараз треба готуватися до жорсткого контролю над фінансами, які виділятиме Захід. Бо заклики до цього лунають в Конгресі вже зараз, коли мова лише про військову допомогу, і можна лише уявити, до чого закликатимуть консервативні республіканці, якщо створюватиметься цей багатомільярдний фонд для відбудови. Чим більше впевненості для американських чиновників, тим з політичної точки зору легше надати цю допомогу. І європейці матимуть тут велику, якщо не провідну роль, приєднавшись до зусиль із відбудови, і вони, ймовірно, запропонують навіть більше грошей, ніж США. Їх цікавить цей процес реконструкції, але вони також будуть зацікавлені в контролі. Якщо говорити про США, то тут точно вимагатимуть призначення спеціального інспектора. Станом на зараз кожна американська урядова структура має у своєму штаті таких незалежних контролерів – генеральних інспекторів. Але, прогнозує РЕНД, у випадку із Україною буде створена нова посада – генеральний інспектор з відбудови. Перевагою цього генерального інспектора є те, що він зможе напряму спілкуватися із усіма американськими міністерствами, з Європейським генеральним інспектором, зі Світовим банком. Але цього теж недостатньо, бо генінспектор розбиратиме проблеми вже постфактум. Україна має і власні можливості для контролю. Зараз в країні набагато сильніша підтримка щодо боротьби із корупцією, щодо контролю. Тож самі українці зможуть займатися наглядом щодо витрат. А ще потрібен буде великий обсяг обміну даними. РЕНД у своїй аналітиці навіть рекомендує американським урядовим структурам підготувати чиновників, які одразу після закінчення війни, щонайменше по одному від кожного міністерства чи навіть командою, мають прибути до Києва, щоб оперативно взаємодіяти із урядом. Але тут є важлива передумова. Донорські гроші прийдуть лише в момент, коли гарантована безпека. І саме тому, каже мій співрозмовник, настільки важливим є процес, що відбувається зараз. Перемовини щодо цих гарантій безпеки. У багатьох розмовах щодо відбудови ігнорують тему щодо безпеки. Але в усіх успішних випадках такої післявоєнної реконструкції саме безпека відігравала дуже важливу роль. Як тільки бойові дії припиняться, і Україна, і світ будуть максимально зацікавлені в тому, щоб війна не спалахнула знову. Почнеться відбудова, потенційно почнеться процес вступу до ЄС, а Росія не матиме таких стимулів, щоб зупинятися. І єдине, що, на нашу думку, не дозволить війні знову розпочатися, це максимально сильне стримування. І тут справа буде навіть не у військовому потенціалі України. Це мають бути гарантії безпеки від великих держав для стримування Росії. Так, Захід має продовжувати поставки зброї, тренінги для українських військових, але це лише перший рівень, базовий. Другим, і підґрунтя для нього варто готувати вже зараз, РЕНД називає можливість розмістити в Україні західний військовий контингент. Так, у Білому домі постійно казали, що цього не буде під час війни, але після.
Крок, скажімо, середньої ваги – це фактично розміщення західних військ на території України або гарантія того, що західні війська одразу будуть перекинуті в Україну в разі загострення. А найсильнішим кроком, звісно, є членство в НАТО. Зараз це найпотужніша гарантія. Але це також означає, якщо військові дії відновляться, НАТО буде, ймовірно, напряму втягнуто, і війна, швидше за все, ще більш загостриться. Тому Захід і вирішує, який ризик вони готові прийняти на себе. Наша думка полягає в тому, що так, потрібне політичне рішення про певну систему безпеки, і вона має бути достатньо потужною, щоб утримати Росію від нападу. Аналітики РЕНД також переконані, що під час відбудови України таки вдасться використати заморожені російські гроші. Так, тут і досі є багато питань і щодо юридичного боку проблеми, і щодо того, як вилучення такої суми астрономічної позначиться на світовій економіці, і щодо побоювань стосовно ролі долара як резервної валюти, якщо піти на конфіскацію. Але попри це все, мій співрозмовник налаштований оптимістично. Я вірю, що це все подолають. Вірю, що російські гроші будуть використані на відбудову. Їх також можна було б тримати і використовувати як аргумент для переговорів із Росією. Але тут головне, щоб Україна усвідомлювала, в процесі реконструкції вам самим не потрібно, щоб раптом відкрився потік грошей. Тому що це призведе до зростання витрат на оплату праці, до збільшення витрат на виробництво. Це справді потенційно дуже погано позначиться на економіці у довгостроковій перспективі. Тому і треба планувати. Якщо Україна матиме в своєму розпорядженні ті 200-300 мільярдів доларів російських міжнародних резервів, які зберігаються на Заході, як саме це використовувати? Як швидко? Протягом якого періоду часу? Це будуть гаранти чи стабілізаційний фонд, страховка? Тож я думаю, що зрештою значна частина цих грошей буде надана Україні. І як це використати, для вас буде справжнім викликом, готуватися до якого треба просто зараз. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».